Кривий Ріг – 126 кілометрів неможливостей або можливостей. Про що це? Та чому багато криворіжців вирішають тікати з цього міста та залишаються в ньому? А поговорити про це онлайн-медіа «Перший Криворізький» запросив людей, які провели дитинство в цьому місті та поїхали. Та людей, які залишились тут і продовжують розвивати соціальні та культурні проекти. Сьогоднішня розмова, яка називається «Кривий Ріг, 126 кілометрів можливостей або неможливостей», і ми розберемося, насправді, можливості чи неможливості, це є така перша, за великим рахунком, спроба поговорити про це місто, про його культурне поле, про те, як воно облаштоване, про те, наскільки воно є залученим чи не залученим в загальнонаціональний культурний контекст, наскільки культурні процеси в цьому місці відповідають чи не відповідають запиту громади, запиту людей. І якщо ні, чому це так відбувається? І, власне, що ми спільно могли би для цього зробити? Я виріс у Кривому Розі, але я бачу зараз молодь, вона просто виїжджає, не хоче залишатися взагалі. У мене є племінники, яким там по 20 років, і вони не мають бажання взагалі залишатися в Кривому Розі. Мені особисто це чути, типу, ну неприємно. Побачила анонс від друзів. І вирішила, що таку подію я не можу оминути, тому що я хочу послухати, дискутувати. І мені цікаво говорити про Кривий Ріг, розвивати культуру, науку та все в Кривому Розі. Фізично книгарні, але і книгарні, і бібліотеки – це не лише місце, куди приходять читати або приходять купувати книжки. Це місце, де проводяться зустрічі, де проводяться заходи. А люди, які приходять на ці заходи, вони формують ком'юніті людей, не обов'язково читачів конкретної літератури, так, людей, які просто цікавляться певними проблемами. От, і без мережі книгарень і без універсальної, великої універсальної бібліотеки, от цього неможливо вирішити. Так, немає майданчика, який це замінить. Одна з тем, яка мені, наприклад, близька, це, власне, образ і ідея самого Кривого Рога. Мені здається, що тема зараз індустрійного, суто індустрійного міста, вона дещо застаріла і вона потребує переосмислення. І знайти ідею міста можуть, власне, частина людей, які на це спроможні, вони сьогодні були присутні на цій розмові. Була нібито одна сторона і інша, ті, хто поїхали з Кривого Рогу, і ті, хто лишилися у Кривому Розі. Для нас не було такого розмежування ідеї, що є дві сторони. Але, направду, вочевидь, так мало статися, оця блискавка, вона відбулася. І, можливо, десь у когось є образа на тих, хто поїхав з Кривого Рогу, і є нерозуміння тих, хто тут лишився. Тому сьогодні однозначно зародилася можливість продовжити діалог. Ми намітили кілька векторів про те, що ми як медіа не допрацьовуємо, як архіватори міської пам'яті, що не допрацьовують громадські організації, що нам, зрештою, робити з тою владою, з якою ми чинною на сьогодні, якою ми не готові сідати за один стіл, а в здоровому світі це мало би відбутися. Поки ми з вами пили каву, там активно обстрілюють Херсонщину. Це страшенно печально і болісно, і вже не мав собі де знайти місце на все це співчуття і біль, і інше. І це, мені здається, хороше місце для того, щоб подякувати цьому місту за те, скільки людей з інших регіонів воно прийняло. Ми вам страшенно дякуємо.